Волонтерська спільнота Закарпаття міцно тримає свій фронт. Починаючи з 2014 року об'єднали зусилля заради допомоги усім, хто її потребує. А з 24 лютого 2022 року активізувалися з новою силою заради перемоги України. Багато людей. Найважче було 24 лютого. Це початок, навіть важко собі уявити, як це було. Люди хаотично збиралися, об'єднувалися, і це у людей був такий поклик, що ми мусимо це робити, хто як не ми, українці, кожний на своєму місці. Коли почалася війна, ми якби зробили такий кліч і зібралось дуже багато небайдужих людей, багато дуже переселенців з різних місць нашої країни підключилися. І у нас у центрі десь біля 150 людей. Це і склад у нас, і логістика, і перемовини. Нас об'єднало бажання робити, працювати, все робити для перемоги, для допомоги. От у тому, де ми найбільш ефективніші. Що найскладніше? Ну, я би сказав, що нас нічого не лякає. Не бачу такого, щоб нам було складніше, ніж хлопцям там в окопах. Допомога Збройним силам, підтримка вимушених переселенців та вразливих категорій населення у громадах – такі напрямки роботи наразі охоплюють закарпатські волонтери. Страшно те, що ми не знаємо, що буде далі. Це найстрашніше для всіх людей. Зараз дуже багато людей, які не знають, де вони зустрінуть зиму, які не знають, як діти будуть навчатися в школі. От це страшно, бо хоч ми, як волонтери, стараємося їм допомогти, ми можемо їм привезти продуктовий набір, ми можемо їм зігріти їжу принести, але все рівно ми не можемо до кінця допомогти людям, бо ніхто не знає, що буде далі. Зараз в зв'язку з електроенергією багатьом людям важко зігріти їсти. Залучаємо волонтерську допомогу із за кордоном, з Румунії більшістю. Працюємо з різними асоціаціями, фондами з Румунії, співпрацюємо, приганяємо волонтерську, гуманітарну допомогу, яка відправляється. Ми відправили на Суми, Буча, Харків, Київ. Важко бути, що вас об'єднує, що дає вам сили робити це все? Що ми разом. У нас є команда велика, волонтерська команда. Ми об'єднались разом всі. Найскладніше було це перші дні. Перші дні, поки ми всі згуртувалися разом. Віддано і безкорисно, практично цілодобово на варті волонтери. І всі як один стверджують, що це не важко у порівнянні з подвигом захисників. Це може бути будь-яка людина волонтером. За покликом ці люди є добрими, допомагають будь-кому, кому на заразі потрібна допомога. Звідки ви берете ресурси енергії? З людей, з їхньої вдячності, з їхньої підтримки, з кожного їхнього доброго слова. Люди, які бачать, в будь-який момент можуть допомогти, бачать, що робити, самоорганізовані, і їм не потрібно дозвіл працювати, дозвіл допомагати, таке інше. Це люди, які мають відкрите серце, самі в будь-який момент серед дня і ночі готові допомогти всім іншим. І так. Ну, я би не сказала, що це важко, тому що ми настільки вкладаємо в це свою душу і, взагалі серце, тому, нас надихають воїни і вся ця ситуація, яка в нашій країні, тому я не можу жалітися, що нам важко. Ми не маємо права здаватися чи щось там іще, на щось нарікати. Ні, ми натхнені. Мій коханий на війні, тому у мене так, не було вибору, я не могла стояти осторонь. А всіх нас об'єднує, одне – любов до батьківщини, до перемоги. Підтримка іноземних партнерів, благодійних фондів, релігійних громад та громадських організацій, окремих небайдужих громадян. Звідусіль Україна отримує допомогу, бо ми на своїй землі і відстоюємо свою свободу та незалежність. Викликів є багато. Перш за все, це допомога людям і зробити все можливе для того, щоб вони могли перебути цей етап і перебути як гості на території Закарпатської області. Звідки сили? Та сили самі від себе беруться, тому що ми, українці, є згуртована нація і згуртований народ. І народ, який привик допомагати і протягувати руку допомоги всім, кому її потрібно.
Шукають можливості та швидко реагують на запити потребуючих. Так волонтери діють зараз, адже держава через бюрократичні механізми затягує допомогу у часі. Люди, які мають добре серце, щиру душу, кидають всі свої справи для того, щоб допомогти людям, які знаходяться в біді. Ви знаєте, що зараз війна і дуже багато людей, які підключилися до цієї справи, а роблять вони її добровільно, на поклику, шукають можливості, шукають партнерів для того, щоб надати якусь допомогу, любу, фінансову, матеріальну, духовну, психологічну людям, які того потребують. Ось так міцно тримають волонтерський фронт у Закарпатті. Аби віддячити хоча б увагою волонтерам краю, у понеділок 5 грудня з нагоди Міжнародного дня волонтера їх вітали керівники краю у атріумі ОВА.